Ramazan ayı vesilesiyle Ukrayna genelindeki gıda desteği projemizi başlattık bugün. Kırım Tatar, Gagavuz, Ağızka Türk'ü soydaşlarımızın liderleriyle beraber toplamda 1300 paketin sevkiyatlarını uğurladık. Dağıtımlarımız Kiev, Lviv, Lutsk, Odessa, Harkiv ve Çernihiv bölgelerine gün içerisinde ulaşacak ve ailelere teslim edilecek. Tabii bu zor zamanlarda soydaşlarımızın ve dost Ukrayna halkının ihtiyaçları doğrultusunda Türkiye olarak, TİK olarak elimizden gelen desteği, faaliyetlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Щороку різні державні агенції, зокрема ТІКа, різні державні агенції Туреччини, вони здійснюють гуманітарну допомогу людям. І одна з таких гуманітарних допомог, вона отримується в дні Рамазану, місяцю, який дуже важливий для громадян України, що сповідують іслам. Але ця допомога гуманітарна, вона розподіляється не лише між громадянами України і мусульманами, вона розподіляється між регіонами України. Ну, це ще одна демонстрація того, що наші партнери, сусіди наші, і в тому числі Туреччина, і особливо Туреччина, вони на боці справедливості, на боці українського народу, який виборює свою свободу. Сьогодні черговий раз ми отримали цю велику допомогу, і ця допомога, як буде розповсюджуватися не лише серед мусульман України, але й всіх українців, тих, хто знаходиться в прифронтових місцях, тих українців, хто є вимушено переміщеними особами. І це, тобто, для нас це священний місяць, і Туреччина показує, як вона цінує свою дружбу з Україною і як вона намагається постійно підтримувати всіх громадян України. Незважаючи на те, що ми носії іншої релігії, але ми розмовляємо на тюркській мові, Туреччина ніколи нас не забуває. Взагалі, за допомогою ТІКи, агенції ТІКи, ми отримуємо не тільки допомогу в продуктах харчування, але і турецька держава долучається до соціальних проєктів, інфраструктурних проєктів і культурних та освітніх проєктів разом з Гагаузією.